Ясин. Меня зовут Риана. Я родилась в Крыму и живу в Крыму. Раньше был крымско-татарский язык не факультативом, вторым, третьим уроком, а сейчас 7-8 урок. Почему не висит наш флаг крымско-татарский, а висит российский и крымский? Ведь Крым – это родина крымских татар. Я говорю свободно на русском языке, но также я хочу, чтобы говорили свободно на нашем крымско-татарском языке. Крым – это родина крымских татар. Я Крым никому не отдам. Харам, ватан, меджлис. Доброго вечера. В эфире «Бугюн», информационный вечер на телеканале АТР. Мы начинаем с моей соведущей Ириной Ромалийской. Та Айдером Мождабаевым. Вітаємо вас. Витаем вас. И сегодня первый гость в нашей студии – это Микола Княжицкий, народный депутат Украины, человек, который является автором закона о квотные языки в телерадиовещании, который сегодня был окончательно принят Верховной Радой Украины. Витаем вас. Добрий вечір. Вас можно поздравить. Ви довольні? Ну, якщо приймається закон, над яким працював, то, звичайно, задоволений. Тепер головне, щоб цей закон реалізувався. І коли закон приймається в Верховній Раді, завжди змушені депутати враховувати різні інтереси, йти на компроміси. Тому завжди маленький присмак незадоволення існує. Скажіть, будь ласка, як це буде діяти? От президент вже заявив, що він підпише цей закон. Законопроект поки що він написав на своєму Фейсбуці, от процитую, кілька разів публічно звертав увагу власників та менеджерів каналів на неприпустимо низьку частку української мови, у деякого на рівні 15%. Панове, ви назву країни забули. Ну і ще він написав, врахували позитивний досвід радіо, гарантували права неукраїномовних на рівні обласних та місцевих каналів за російською та іншими мовами, зафіксовано 40% ефіру. Отже, поясніть, як це буде діяти, цей закон? Ну, по-перше, хочу сказати, маленька передісторія. В нас від 89-го року до 2006-го закон вимагав 100% української мови в ефірі. Цей закон ніколи не виконувався. Від 2006-го... А не було покарання просто, чи що? Не було покарання, але ніхто не моніторив ефір. Національна рада з питань телебачення не відслідковувала. Не було практично, розумієте, коли написані жорсткі норми, які трошки суперечили на той час суспільній ситуації, то і закон не виконувався, всі очі закривали, як багато українських законів. Потім від 2006 до 2012 закон вимагав 75%. Це так, як зараз. І тоді вже почали цей закон виконувати. Поки не був прийнятий закон Ківалова-Колесніченка, який скасував цю норму. І зараз, до останнього часу, ми фактично повертаємося до того, що було до 2012 року, до закону КК. Тобто ми навіть нічого нового не відкрили. Інша справа, що ми його вдосконалили. Ну, наприклад, врахували потребу кримсько-татарського народу мати своє телебачення, тому що тоді теж така потреба була, але вона не враховувалась в законі. Як закон буде діяти? Дуже просто. 75% на загальнонаціональних каналах має бути українською, 60% на місцевих каналах. Крім того, будь-яка вся іноземна продукція на 100% має бути перекладена українською мовою, за виключенням старих радянських фільмів, які можна не перекладати, а лише субтитрувати, але вони входять в ці 25%, а не в 75%. Це теж частина компромісу, під час якої розмовляли з телеканалами. Ну, є такі моменти, до яких по-різному можна ставитися. Наприклад, якщо ви вестимете передачу українською мовою, а ваші гості говоритимуть будь-якою іншою, чи російською, чи кримсько-татарською, чи угорською, чи будь-якою іншою мовою, то передача буде вважатися україномовною. Тому це досить м'який закон, що, в принципі, багато людей критикує. Він не вимагає постійного дублювання, Він вимагає 100% дублювання фільмів, але що стосується програм, то не вимагає, лише ведучі повинні говорити українською мовою. А вот интересно, допустим,
Ирина говорит в студии по-украински, я говорю по-русски. Це не буде вважатися україномовна програма. Потому что один из ведущих говорит... Якщо двоє ведучих, чи троє, чи 10 говорять українською, це україномовна програма, інакше Треба вважатися пришвидшувати вчити. тобі та Це вивчання правда. української. А от що стосується гостей, якщо ви вдвох ви вивчите, як ви вже почали блискуче, я чув, говорити українською мовою, і от ваші гості, які будуть проходити, будуть говорити російською чи кримсько-татарською, це буде вважатися україномовна програма. Значить, ну, багато людей це критикує, і в майбутньому ми повинні будемо від цього відійти. Зараз це так. Зараз почути, до речі, тих, хто критикує, будемо зв'язуватися з тими, хто голосував проти. До речі, ну, мені здається, що не такий вже він отримав підтримку, цей законопроект. Ну, багато людей проголосувало, 269. Чи 9 навіть, це багато. Голосів за, але ну, це не 300, не 350 очевидно, і таке люди, інше. які пов'язані з Росією, чи пов'язані з російськомовними каналами, чи ті, які хочуть пропагувати русський мір, ніколи за такий закон голосувати не будуть. Хоча, знову ж таки, цей закон, і коли я казав про критиків, я казав про критиків з такого правого боку, які критикують закон за те, що він занадто ліберальний. Очевидно, є багато тих, про кого ви згадали, хто критикує його, бо вважають, що він занадто обмежує права або російськомовного, або будь-якого іншого. Вообще, он довольно в итоге получился взвешенный, и такого как-то даже сложно на него агрессивно наезжать, даже со стороны, допустим, Опоблока, да, потому что там действительно достаточно либеральные условия. Ничего там такого запредельного-то нет. Це правда. Давайте послухаємо, дочекаємося, коли з нами на зв'язок вийде хтось з опозиційного блоку, хто голосував за, проти, чи то утримався, чи не голосував. Така практика також існує. А поки поговоримо про поправку, яку було внесено з голосу, про радянське кіно. Її було не з голосу внесено, просто її обговорювали. Були ці поправки, вони голосувалися, але вони не були внесені з голосу, вони були в тілі закону. Мова йде про те, що радянські фільми, це було навіть ще в законі в першому читанні закону, радянські фільми зняті до 91-го, бо вся іноземна продукція, що було зрозуміло, вже через 4 місяці має бути лише українською мовою. Ну, або кримсько-татарською, якщо ми говоримо про ваш канал, або про якісь інші канали, які кримсько-татарською мовою готують програми, тому що в законі кримсько-татарська мова окремо виділена. Але будь-яка продукція має бути, будь-який серіал чи фільм російський, американський, неважливо, вже через 4 місяці на 100% має бути перекладений українською. А перекладено як? Це субтитри? Ні, голосом. Голосом. Дубляж або войсовер, але це не субтитри. А от радянські фільми можуть бути перекладені субтитрами. Це дозволяється. Ну, тобто, іронія судьби или з легким паром. Все, що там стосується Шуріка, брильянтова рука, все це ми будемо все це люди старшого покоління. За 2 будемо дивитися українською мовою. Ні, це якраз дозволено, там будуть субтитри, але це дозволено залишати в оригіналі. Хоча, знову ж таки, я великої катастрофи, якби це було перекладено якісною українською, теж не бачу. Просто мова йде про звичку людей, які звикли це бачити російською. А ви знаєте, Микола, що на АТР еще, когда в Крыму АТР мог работать, сделали фильм «Бриллиантовая рука», полностью перевели на крымско-татарский язык, даже песни, которые поет Миронов, да. Ну, это такой своеобразный продукт получился, но очень нравился людям. Але цікаво. От мені підказують, що Рефат Чубаров, також депутат Верховної Ради, який також голосував сьогодні за прийняття цього законопроекту, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, з нами на зв'язку. От ми хочемо проговорити якраз щодо таких телебачень, як от, наприклад, канал АТР. Пане Рефате, якщо я не помиляюся, саме ви відстоювали, щоб були внесені зміни до законопроекту, який був там в перше читання. Да, дійсно, але хочу сказати, що і поруч зі мною стояли також журналісти АТР, і я їм за це дуже вдячний. Ми підготували наші пропозиції. Правда, в таблиці вони в мене окремо, і вони такі, що подані не по процедурі, але ми з помічниками були на засіданні комітету. І знаєте, дивно, я очікував велику бурхливу дискусію, але практично всі члени комітету одразу усвідомили, яка ситуація може статися з кримсько-татарською мовою, яка здовні України ніде більше не розвивається і немає більше за межами України, скажімо, електронних засобів інформації, де б вона використовувалася. І ми в цьому законі разом з членами комітету, зокрема пані Сюмар Вікторією, сформулювали норму, яка просто чудово розв'язала цю проблему. Як саме? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, як саме розв'язана ця проблема?
Ну, дивіться, якщо всі телевізійні канали мають забезпечити державну мову не менш ніж 75% відмовлення тижневого обсягу, а там також є певні умови, те, що у вас є так, ті часи, коли дуже, скажімо, глядач сидить за телебаченням, то у випадку, коли мова йде про, вибачте за тавтологію, але коли мова йде про мовлення мовою корінного народу, якщо така ліцензія отримана, ну, зокрема, кримсько-татарською мовою, тоді мова корінного народу і державна мова разом мають тижневому обсязі складати не менш ніж 75%, і з них державна не менш ніж 30%. Проще кажучи, скажімо, АТР може тепер, як тільки закон буде підписаний і війде в силу, може мовити 45% рідною кримсько-татарською мовою, не менш 30% державною мовою, і ще залишається 25% на інші мови, або АТР, якщо захоче, може збільшити відсоток державної мови або кримсько-татарської мови за рахунок тих 25%. Дякуємо вам дуже. Рефат Чубаров, депутат Верховної Ради України, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. У нас в студії Микола Княжицький, соавтор цього законопроекту. Пане Микола, а от цю схему, яку розповів Чубаров, а якщо її захочуть втілити на якомусь російськомовному каналі за такою ж схемою, чи можливо це? Ну, дивіться, ми ж не ділимо канали на російськомовні чи україномовні. Ми всі канали українські. Так. Просто закон захищає корінні народи. На сьогодні це народи, які не мають іншої країни. На сьогодні таких народів, по суті, ну їх є більше, але з тих, хто активно працює, це українці і кримські татари. Українці і кримські татари – це є два єдині народи, яких ніхто, окрім української держави, захистити не може. Тому українська держава повинна їх захищати. От і все. Росіяни мають велику свою країну, Росію, яка підтримує їхні канали. Ні, так ми враховуємо всі потреби національних меншин. І 25% мовлення для національних меншин – це немало. Це можуть і росіяни, і угорці, і румуни вести мовлення в цій квоті своєю мовою без жодних проблем. А які ще у нас є корінні народи? В нас є ж, в нас там караїми, наприклад, теж корінний народ, там або кримчаки, або якісь інші гагаузи, які проживають на території України, але в них немає такої потреби. Просто численность других коренных народов, она, к сожалению, катастрофически низка. А большая часть караимов тоже живет все-таки в Молдові. Звичайно, так. І от з нами, мені підказують, з нами на зв'язку Михайло Добкін, депутат Верховної Ради України, член опозиційного блоку. Якщо я не помиляюся, не голосував за цей законопроект за свідченням електронної системи, яка вже опублікована результати на сайті Верховної Ради. Пане Михайло, вітаємо вас. Да, слушаю. Поясніть, будь ласка, свою позицію щодо цього законопроекту, чому ви його не підтримали? Ну, моя позиция, если она вас интересует, заключается Ми б вам не телефонували, якщо б не цікавило. в том, что сегодня большинство законопроектов, которые направлены на ограничение прав и свобод отдельных категорий наших граждан, они не способствуют объединению общества. Общество сегодня расколото очень сильно по многим направлениям. И власть, вместо того, чтобы объединять людей, она находит возможность вносить такие законопроекты, которые еще больше людей разъединяют, еще больше раскалывают наших людей по различным признакам, теперь уже и по языковому. И делается это прежде всего, как мне кажется, потому что власть ищет любой повод подыграть той части электората, который сегодня еще эту власть поддерживает, а так как людей, поддерживающих власть, с каждым днем в стране все меньше и меньше, вот они прибегают максимально крайним методом ведения такой не совсем чистоплотной политической борьбы, в том числе и вынося на рассмотрение такие законопроекты. Я ни в коем случае не против украинского языка. Я против, чтобы в
угоду любому языку ущемлялись права других языков на территории нашей страны. Можно уточнить, а почему тогда, имея такую ясную позицию, которую вы сейчас высказываете у нас в эфире, вы все-таки не проголосовали против? Скажите мне, пожалуйста, вы с какой целью меня это спрашиваете? Я просто хочу узнать, почему вы говорите, что вы против этого закона, но против него не проголосовали. Я хочу понять, почему. Но если вы хотите понять, то вы тогда разберитесь в системе голосования в Верховной Раде. Есть голосование в Верховной Раде за. А вот утримався, против, не голосовал, это одно и то же. Поэтому мое неголосование является выражением моей позиции. Если вас устроит мой ответ. Так, я перевірила, все ж таки тут стоїть, що не голосували. Пане Михайло, а як це вплине, наприклад, у вашій рідній Харківській області? Чи відомо вам? Ну, чи робите ви якісь такі прогнози? Ну, здесь даже меня спрашивать не надо. Вы, наверное, сами прекрасно понимаете ответ на свой вопрос. Любая область, где основным языком общения является русский, будет негативно воспринимать любые попытки в эфире ограничить права людей смотреть передачи на том языке, на котором удобно и привычно. Вот если взять закон, который уже действует, то, о чем мы с вами говорим, оно вступит в силу еще очень скоро. А если взять, допустим, закон, который внес поправки, и сегодня в эфире украинских радиостанций вынуждены ставить очень часто в силу действия закона украинские песни, то это же не привело за уже продолжительный срок к улучшению контента, который дают сегодня украинские певцы и композиторы. Сегодня, если мы, скажем так, возьмем мнение народа, то оно звучит следующим образом. Уже от океана Эльзы и там еще 2-3 исполнителей, которые выдают очень качественный продукт на украинском языке, людей уже начинает подташнивать, потому что очень много и очень часто. А все, что занадто, то, как говорится, не всегда полезно. Поэтому я не думаю, что будет какая-то польза от данного законопроекта. Я думаю, что он и не рассчитывался с какой-то целью сделать полезное для общества. Он рассчитывался исключительно с целью увеличить свою поддержку на тех территориях нашей страны, где данный закон будет принят более позитивно, допустим, чем в той же Харьковской области. Михаил, один вопрос уточняющий. Не про музыку, а про информационное вещание. Но в таком случае в вашей логике получается, что власть очень сильно рискует в тех регионах, вот как Харьковская область, Днепропетровская, да, ну вот как бы она, как бы получается, что намеренно себе врагов наживает, да, в этих областях, да, по вашей логике. Вы так считаете? Ну, я не думаю, что только этим. На самом деле есть очень много действий или бездействий, которые уже позволили нынешней власти нажить, если не врагов, то, по крайней мере, потерять своих сторонников. Ведь если взять, допустим, президентские выборы мая 2014 года, посмотреть, то в моем же родном Харькове, в Харьковской области, нынешнего президента поддержало достаточно большое количество людей, потому что он обещал те вещи, которые здесь воспринимались очень позитивно. Завершение войны, равенство прав всех людей, независимо где они проживают. Получили ли люди то, чего ожидали? Ну, наверное, нет, потому что сегодня у власти очень низкий рейтинг. И сегодня власть, я думаю, уже не работает на эти территории. Власть работает на ту часть страны, где их исконный электорат сегодня еще готов, ну, вот, на таком, знаете, очень сильном контрасте, который власть дает, в том числе такими законами, поддерживать их. Но я думаю, это мнение ошибочное, потому что, вы знаете, как язык, телевидение, радио, это, скорее всего, эмоции. Михаил, извините, пожалуйста, короткий вопрос, просто эфир подходит к концу уже, связь с вами. Да. Скажите, пожалуйста, это действительно такая, как вы описываете, серьезная проблема. Какой процент украинцев в вашей области не понимает украинского языка, вот из телезрителей? Сколько процентов не понимает? Это не проблема, что украинский язык понимают практически все. Здесь вопрос не в проблеме, вопрос не в уважении. А уважение, оно нужно всем. Богатым и бедным, и живущим в Харькове и во Львове. Уважение сегодня к людям, которые исповедуют другую, отлично от власти точку зрения, нет. Поэтому люди это чувствуют и относятся ответственно.
А уважение украиномовным согражданам это не входит как бы в интересы Я или бы что? не противопоставлял. Вы понимаете, нельзя уважать одних и всех других. Нужно находить такие методы, чтобы уважительно относиться ко всем. Я ни в коем случае не хочу, чтобы к одним относились хорошо, к другим плохо. Я уважаю право людей, которые хотят на украинском языке слушать и смотреть, но хочу, чтобы уважали и право тех, кто хочет смотреть на русском языке. У нас так, к сожалению, к счастью, в стране, что есть большое количество людей, которые требуют этого и хотят этого. И неуважительно относиться к ним, к их желаниям, к их менталитету, к укладу, сложившемуся за многие годы. Неправильно. Ну, мы так есть. Дякуємо дуже вам, Михайло. Пане Михайло, ми вас почули. Михайло Добкін з нами був на зв'язку, народний депутат України, член фракції «Опозиційний блок», який не голосував за цей законопроект, але от у нашому ефірі сказав, що він проти. Пане Микола, от, по-перше, та проблема, про яку говорить Добкін, що це напругу все ж таки підіймає у суспільстві. Ну, дивіться. Це є перше. І друге, ви розумієте, що ви даєте йому козир, опозиційному блоку, Знаєте, їм проросійським якимось силам. їм козир даю не я, а Путін, але вони ним не вміють скористатися і не зуміють, тому що українського народу більше. Ну, по-перше, на сьогоднішній день на найбільших українських каналах за останнім моніторингом лише 12% української мови. 12%. І всі їх дивляться. При тому, що, ну, знову ж таки, всі дивляться, це таке перебільшення, так? Багато хто АТР дивиться, так що не всі їх дивляться. Я думаю, що це так і Но є. у нас больше, чем 12% украинского языка. И раньше было, и всегда. Російську мову мається. Я не хочу тут називати канали, щоб їх там не ображати, бо всюди різні люди працюють, але на найбільших, на багатьох великих каналах, не на всіх, можу і назвати. Якщо там на Інтері чи на Україні, цей відсоток надзвичайно маленький, на Інтері найменший. На там каналах так званого холдингу Пінчука, Starlight Media, там ICTV більший відсоток, 1+1 великий відсоток, на цих менший відсоток. Там понад 70%. І тих дивляться, і в тих є рейтинг. Але в дуже багатьох на цих великих каналах, в принципі, частка української мови є надзвичайно маленькою. Так? Це перше. Друге, я би не ділив українців взагалі-то за політичними вподобаннями. Це дуже небезпечна річ. Тому що коли ми кажемо, наприклад, коли я кажу, що кримсько-татарський народ має право на ту чи іншу форму своєї державності, так само, як український і будь-який інший народ. Я це кажу відкрито. Це не означає, що я люблю всіх кримських татар. Є хтось, кого я поважаю і ціную. Є хтось, кого я вважаю колаборантом, але поганою людиною. Але я переконаний, що цей народ має право на свою культуру і свою державність. Так само і українці. Це не поділ по територіях, бо більшість російськомовних людей жило лише, між іншим, дуже цікава статистика, де була більшість, яка говорила російською. Це Крим і це окуповані райони Донеччини і Луганщини. І коли пан Добкін говорить про те, що на Харківщині більшість людей говорить російською, це помилка. У Харкові так точно. І Ну, про він, область, почекайте, дивіться, про я область вам кажу про зголошуся. Харківську область, включаючи Харків. Більшість людей в Харківській області, включно з Харковом, разом говорить українською мовою. Значить, вважає свою... Ви це не посилаєтесь на якісь Я посилаюсь дослідження? на центр Разумкова, я посилаюсь на всі дослідження, які проводилися. Добре, перевірю, бо я там жила, і я, на моє Перевірте, будь відчуття, ласка, все ж в таки, мене що там теж перебільшення там дуже багато російської. родичів жило, я там проводив в своєму дитинстві, в своєму житті дуже багато часу. Так. Так що загалом в Харківській області, я не виділяю зараз Харків, більшість людей говорить українською. А от в тих окупованих районах більшість людей говорить російською. Але навіть там, де говорять, ще один вам приклад наведу. В нас в кінотеатрах колись всі фільми показували з Росії, привозили російською мовою. Потім був прийнятий закон, відповідно до якого було зобов'язано перекладати всі фільми українською. Пам'ятаю, це якраз були протести. Протести були дуже великі у тому ж Харкові. Після цього, що відбулося? Закон був прийнятий. Кількість відвідувачів україномовного кіно збільшилася. Після цього закон Ківалова-Колесніченка скасував той закон, який зобов'язував всіх перекладати українською. Але всі фільми і далі перекладають українською. І ринок це диктує. Я вам даже больше скажу. Я просто не могу вспомнить, чтобы я включал телевизор, да, и задумался сразу, на каком языке говорит ведущий. Мне кажется, для украинцев настолько естественно два языка слышать, да, сразу. И украинский точно так же воспринимается. Вот я как бы с детства русскоязычный, да, но у меня никакого барьера, тут всего 2 года живу. Как можно жить всю жизнь, чтобы тебе резанул ухо украинский язык, чтобы переключиться на другой канал? Мне кажется, такого не происходит. Про переключитися, Ну, в мені кіно здається. так Якщо Все ж дистриб'ютори таки. добровільно, без примусу закону, перекладають фільми українською, значить їм це вигідно. Тобто ви І для Харкова вважаєте, теж. що це не буде роз'єднання? Я взагалі не бачу в цьому Що роз'єднання. немає тих людей, яких це реально дратує? Я не бачу. Послухайте, до 2012 року
Ми всі жили в країні, де було 75% телебачення, і ніхто не казав, жодне соціологічне опитування не показувало, що в Харкові це дратує людей. Чому воно через 2 роки має дратувати? Ми так русифікували країну за ці декілька років, можливо, але не до такої міри, щоб це людей дратувало. Дратує відсутність української мови. Якби ми дійсно зробили зобов'язання взагалі не давати російську мову, не давати мови інших меншин, так, була б проблема. Ну, вибачте, 40% може бути російською на місцевих каналах. Люди в студії можуть теж говорити російською. Щоб на місцевих каналах, щоб збільшити цю частку, просто достатньо бути місцевим каналом? Достатньо мати ліцензію, де сказано, що цей канал поширюється, наприклад, на Харків і Харківську область або на Одесу і Одеську область. От і все. Тобто не треба нічого додаткового? Нічого не потрібно. Зрозуміло. Ще хочу от у вас про оперативне. В нас є 3 хвилини. Ще сьогодні Пінзеник заявив, що вимагатиме перевірки громадського об'єднання «Центр протидії корупції» Шабуніна щодо відмивання коштів. Ви знайомі з цим розслідуванням? Це якось обговорювалося у фракції, можливо? Я знайомий з Пінзеником, я знайомий з Шабуніним, але я не знайомий з цим розслідуванням. Не знаєте? Тобто Ні. я Кожен не могла у вас дізнатися подробиці. Ми пам'ятаємо проблеми і скандали, які були з НАЗК, коли певні громадські організації отримували кошти, і ці кошти спрямовувалися на підготовку цієї бази даних, де заповнюються декларації, які погано працювали. Тобто такі от історії я пам'ятаю. Але з чим безпосередньо пов'язаний цей запит, я, на жаль, не знаю. Які ще подібні законопроекти ви готуєте? Можливо, ви нам вже розкажете? Ми працюємо над великим законом про українську мову. У нас є подані 3 варіанти цього закону про вжиток української мови не лише в електронних засобах масової інформації, а й загалом в усіх сферах життя, в побуті, в державній службі. Є 3 таких закони. Один з них поданий і розроблявся пані Сироїд, і громадськими організаціями, і велика група «Самопомочі» з різних фракцій парламенту підписала. Ще є закон фракції «Свобода» поданий Марією Матіос. Є закон Ярослав Лесюк, його ініціатор. 3 таких закони в нас зареєстровані в комітеті. Ми працюємо над цими законами, тому що теж це дуже непросто. Тому що як буде це регулюватися українська мова в побуті? От мені цікаво. Ну, мова йде не про побут, мова йде не про побут, але побут, я маю на увазі права споживачів. Я маю на увазі не в державній службі, а коли ви заходите в кафе чи в ресторан і звертаєтеся українською мовою, то в принципі люди, які там працюють, повинні цією мовою володіти. А якщо звертаюся я російською? Будь ласка, ніхто не забороняє їм відповідати вам російською. Чи цей закон, чи законопроект цей буде вимагати від, наприклад, офіціантів розмовляти лише українською? Ні, звичайно. Ми ж живемо в нормальній країні. Але права українського населення, якщо українець заходить в кафе і звертається українською, йому повинні відповісти українською. Але якщо ви заходите, звертаєтесь російською, ніхто не забороняє дати вам відповідь російською. Официант или продавец, он обязан на минимальном уровне, знаете, как в Латвии такой экзамен для сферы обслуживания есть, да? Ну, там такой уровень, который вот, ну, просто должен общаться на уровне том, на котором вот, ну, необходимо в магазине, кафе. Но это минимальный уровень обязателен, а другие языки, я так понимаю, ну, это уже на усмотрение. Це добровільно, але це ніхто не забороняє. Всі ці 3 законопроекти будуть об'єднуватися в один, чи все ж таки ні, чи буде на базі якогось розроблятися? Ну, очевидно, нам би хотілося, щоб не було протистояння між різними групами, які обстоюють одну і ту саму позицію, і ми робимо все, щоб цього протистояння позбутися. Ми напрацьовуємо зараз такі базові речі, які можуть бути враховані в кожному з них, в кожному з цих законопроєктів, але сподіваємося, що автори цих законопроєктів все ж таки зможуть прийти і спільно з комітетом виробити один або погодитися, щоб на базі одного з тих поданих були подані всі пропозиції, і щоб інші не наполягали на своїх законах. Коли нам чекати? Я думаю, що ми оперативно працюємо. Те, що це буде в цьому році, у мене немає жодних сумнівів. Дякуємо. Тоді вас будемо чекати в цій студії, вже говорити про цей мовний законопроект, чи то 3, чи то скільки їх буде в результаті. Дякуємо вам. Дякую. Нагадаю, що це був Микола Княжицький, співавтор закону про квоти мовні, які введені на телебаченні українському. Ми повернемося в цю студію хвилин за 20.